У будинку затишно, прибрано і смачно пахне випічкою. Такий куток благополуччя та спокою. За півтори години, поки ми знаходились у Севрюкових, діти встигли і мамі допомогти, і погратися, і таланти показати. Все повинно бути в міру, вважає мама Люба. До цього її саму привчила мама. Тепер жінка прищеплює це дітям. Ну, по-перше, не бути жадним, бути гостеприимством. Це у дітей теж є, як воно залишується. Щоб хтось прийшов, ти угостив. Чтобы вот как-то так вот, ну, поділився чим-то. З п'ятьма дітьми нескладно, каже Любов Петрівна, бо сама зростала у великій родині. У неї троє сестер та семеро братів. Наверное, ще в дитинстві. Мені нравилось дітей нянчити. Я своїх же братів і сестер нянчила і на вулиці, от там дітки, і, ну, мені нравилось нянчити. Я пам'ятаю, даже у нас один мальчик був маленький. Мы так девчонками шнянчили, нянчили, а он говорит, мать тогда говорит, ой, он ночью просыпается и оба зовет. Говорит, что ну вот как-то в таком ясельках же работала с детками. Ну, мне нравится. У дітей Любові та Ігоря різні характери і різні долі. Батьки зуміли об'єднати їх так, що у них один за всіх і всі за одного. Пробивні у нас, да, Валя пробивна у нас. Она, ну как, от она... Может организовать, она как вот лидер такой, вот, может игры какие-то организовывать там, вот, какие-то придумывать там разные интересные вопросы, все. Как бы Настя примерно как-то более так спокойнее, ну, к этому как-то вот относится. Мама вчить хлопців, що сила не в руках, і свою позицію потрібно відстоювати словом. А дівчатам дає настанови, що вони повинні бути ніжними. Валя більше в медицину, як-то склонна. Настя, вона, как бы, вона по програмі как бы, вже відстала. Їй, как бы, это... У неї музика йде хорошо. Вона мечтає учителем бути по музиці. Ну, Андрюшка ще как бы, так різна, ну, как бы, не рішився ще. Он там то водителем хочет, то когда-то говорил, в банке буду, ну, мечты там. Как бы так, Коля как бы шофером хочет. У Севрюкових вдома не тісно, навіть коли приходять гості. А такі дні діти чекають із задоволенням. Місця вистачає всім, тому що кожен займається своєю справою або поспішає на допомогу іншому. Це у них за щастя. Другий раз, я говорю, уроки там треба ж робити. Мам, можете что-то помочь? Я говорю, ну нет, уроки на первом месте. Ну, как бы вот так вот. А так они убирают, молодцы. Ну, помогают, ну, как бы, магазин там за хлебом сбегать, там, до бабушки или за молоком. Они с удовольствием. Разом родина любить готувати салати, пельмені, котлети, голубці, печуть булочки. На два рази їм майже вистачає 75 пиріжків, 5 літрів борщу або 5 літрів тіста для млинців. На кухні, у саду, городі або по господарству пораються разом і дівчата, і хлопці. Добрий приклад їм надають мама та тато. Ми як-то в місті, у нас як-то немає поняття там, ну, женская работа или мужская, или я не буду. Мы как-то вот стараемся вместе. И также вот у нас, ну, и мальчишки так воспитываются, чтобы вот как-то будущая семья, ну, как бы не страдала потом. Чтобы и девочки, и мальчики, ну, могли выслушать кого-то, могли уважать другого мнения. Как бы у нас такой принцип. Я благодарен Богу, что есть у меня такая жена, мама, которая любит не только меня, но любит и деток, которые у нас есть. Несмотря на то, что их 5, я думаю, будет в скором будущем больше. Вот. Поэтому очень хорошо, когда в семье, которая образовалась, пусть лет 13 тому назад, приблизительно, даже не помню точно, потому что давно, но главное, что у нас порядок. Мы мнение друг друга знаем, поддерживаем. Вместе все решаем, все вопросы. У родині можуть розходитись у поглядах, сперечатися. Навіть у цей час не забувають про принцип, що кожної миті вони друзі. Тому тут поважають один одного, цінують і допомагають розвиватися. Дуже добре. Хороше. Моя мама дуже хороша. Вона допомагає мені в різних проблемах. Коли я готовлю кушати, мені щось допоможе. І багато в чому. І... Еще мама понимает, что если что-то случится, она понимает, что я не зря это, ну, я нечаянно это сделала. Или, ну, поймет меня,
любой момент. Угу. Еще мама добрая, любит всех. Любит тем, что она вещи покупает, все. Но не у каждой семьи это есть. Я свою маму очень люблю. Моя мама очень добрая, вот-то красивая. Она мне помогает в учебе, как бы это. Ну, помогает еще это. Родина вірить, що у них все вийде, бо щастя вже в їхніх руках. Для Саврікових це в першу чергу діти. Олена Тарасенко та Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».